На даній виставці представлено якраз розвиток українського гербу, його становлення. Тобто, ви знаєте, що тризуб ще використовували і за часів Київської держави, тобто він має давню історію, і саме вона відображається на даному проєкті, на даних банерах. Символічно, що 22 січня в усіх обласних центрах України відбувається відкриття даної виставки одночасно, тобто теж такий як символ єднання всієї України.